Мама попала в больницу на ту неделю, 19 числа, ночью. Вечером ей стало плохо, она начала задыхаться. Мы начали искать скорую. Естественно, с трудом нашли скорую. Ночью мест в Краматорске не было. Ее нашли место в Торецке и отвезли ее в Торецк. Жителька Краматорська Вікторія розповідає про свою 64-річну мати. 11 діб її лікують від коронавірусу на третьому поверсі цієї лікарні. 5 днів тому тут почалися перебої з доставкою кисню. Сказали, ваша мать без кислорода жити не може. І вона вже около 3-4 годин без кислорода знаходиться. На відповідь, що робити, достаньте кислород. Ну, мы, как, я не знаю, каким образом мы нашли сразу правильное решение. Муж сел на машину, в объявлении нашел баллон пустой, купил его по месту здесь у нас и обменял уже на заполненный. На следующее утро в 4 утра, в 3:45, позвонила медсестра и сказала, что опять нет кислорода, и маме осталось максимум 2 часа. Так, с понеділка у пошуках кисню родина Вікторії щодня. Сейчас наша задача в том, что мы каждый день, нам нужно обеспечить маме кислород. Мы сами заносим на этаж эти баллоны. Один баллон весит 80-90 килограмм. Ну, наши мужья постоянно заходят в это отделение, подвергают риску своего здоровья. Люди в соседних палатах в шоке, в таких же ситуациях. Ну, мне написало очень много людей. Одна девочка написала, ее родители не выжили. Они умирают не от того, что у них вирус, они умирают от того, что задыхаются. На вході до відділення стоїть 8 десятків балонів кисню. Всі порожні. Їх використали за сьогодні. Вот помещение, в котором находятся больные. То есть баллоны стоят в коридоре, нет никакой кислородной разводки. Вікторія каже, баллоны с киснем для мамы купуют за власні гроші. По времени хватает на 4, максимум 5 часов одного баллона. Ну вот на сутки, чтобы нам подстраховаться, 6 баллонов минимум должно стоять в запасе. Когда в понедельник мы покупали кислород, был около 300 гривен, 300-350 один баллон. На следующий день нам сказали уже 400, и это только, это еще не конец. У Турецькій міській лікарні, каже заступниця медичного директора, лікують за 200 хворих на коронавірус. Кисневої підтримки потребує третина з них. На теперішній час при такому розкладі тяжких хворих, які потребують кисневої підтримки, нам потрібно на добу біля 150 балонів медичного кисню. Але чотири доби тому кисень перестав нам надходити із міста Бахмут. Така ситуація не тільки, це така ситуація склалася по всій області. Але наша дирекція, директор і медичний директор докладають всяческих можливих і неможливих зусиль для того, щоб забезпечити. На теперішній час у нас в наявності більше 50 балонів, але на кисневій підтримці разом з концентраторами знаходиться 100 чоловік. Проблеми з доставкою кисню, каже Олена Бувайло, і у сусідніх містах, бо на плановий ремонт стали два основних постачальника. Також у лікарні з 11 жовтня немає фінансування з НСЗО на лікування хворих на COVID-19. У медичному закладі досі чекають на підтвердження відповідного пакету послуг. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.